Державний архів Хмельницької області є базовим в рамках архівних установ України по організації науково-дослідної та виставкової діяльності. Сьогодні ми відкриваємо чергову сторінку історії Подільського краю, яка присвячена 450-річчю надання Магдебурзького права нашому містечку Пласкирів, сьогоднішньому обласному центру міста Хмельницький. Власне, Магдебурзькому праву на виставці присвячений лише один інформаційний стенд. Однак саме це право на самоврядування дало не лише Пласкирову статус міста, а й започаткувало створення перших тутешніх органів юстиції. Магдебурзьке право якраз засвідчувало те, що міські мешканці могли обирати свій орган самоврядування, тобто магістрат. І він складався, магістрат, з лави і з ради. Лава займалася судовими справами, рада займалася переважно адміністративно-господарськими справами. Однак у 1566 році Пласкирів отримав неповне магдебурзьке право. Це ж таки право власника, тоді був Мацей Влодик, він був старостою пласкирівським, теж багато важила. Наприклад, лава могла розглядати лише судові справи, такі дрібні, а, наприклад, кримінальні злочини, то вже вирішував по цих справах саме власник тодішнього Пласкирова. А як вже розвивалися та працювали органи юстиції у 20 столітті, можна дізнатися, переглянувши решту експонатів виставки. Тут зібрані штатні розписи, інструкції, накази, розпорядження, особові справи, касаційні скарги та висновки суддів. Всього 200 документів. Нині юридична сфера зазнає чимало змін. І, як зазначають самі юристи, зміст цієї експозиції про історію становлення органів юстиції може їх самих багато чого навчити. Якщо ми сьогодні будуємо майбутнє, то ми розуміємо, що не розуміючи, що було в минулому, майбутнє не побудуєш. Тому ми такі робимо такі заходи також для свого колективу, щоб ми самі бачили. Тому що ми ж теж не історики, ми теж юристи, вивчаємо закони, а не історію юриспруденції. Ми самі сьогодні чули багато чого вперше про наші органи. Для того, щоб ми порозуміли, як далі рухатися, які були помилки в минулому, як не треба робити і як майбутньому робити так, щоб воно краще для людей. Тому сьогодні запрошуємо ветеранів, спілкуємося, думаємо, радимось, як далі ці реформи впроваджувати. Діятиме виставка у Державному архіві області до кінця місяця. Світлана Золота, Володимир Саприкін для інформаційного випуску.